Щось дуже плющить Олексія Гончаренка з Верховної Ради, з трибуни. Він там погрожує, там матюкається. Я не можу поставити це відео. Ні, це він не матюкається на нинішніх чиновників, там, ну, називає там клоунами. Ні, це він не до чиновників України, це він звертається до чиновників Російської Федерації. Наскільки я розумію, депутатів деяких Верховної Ради там заочно засудили на 10 років. Я єдине не розумію. Знаєте, мені було би байдуже. От реально, мені було б байдуже. У мене немає там нічого, нікого, мене там нічого не тримає, і я туди не планую ніякі поїздки найближчі років 50. Я не веду з ними ніякі бізнеси, я не отримую звідти ніяких коштів. Я не знаю, може, в мене якісь там родичі є чи немає, як у вас усіх, але я їх і не знаю в цілому. Що так плющить Олексія, я не знаю, але це, як на мене, підозріло. Телеграм шапці профілю, там це відео. Знаєте, я реально, я не можу його поставити, воно дуже емоційне. І там, знаєте, я такого Олексія ще і не бачив. Він завжди емоційний, але це дуже емоційно. Чому така реакція емоційна, Олексій? Чому? Вам, як патріоту, має бути байдуже. Це як орден, що вас там засудили. Це означає, що вони визнають ваші заслуги як борця за Україну. Чому вам так не байдуже?